Привіт, мої хороші. Привіт. Будучи ще дітьми, ми, напевно, помічали, що дуже полюбляємо спостерігати за природою. Наприклад, за вітром, дощом, грозою і, можливо, навіть за нічним небом. Сашо, а чи спостерігаєш ти за нічним небом, коли там дуже багато зорі? Зірок і взагалі чого там тільки немає? Так, я дуже люблю спостерігати. Я бачу дуже багато зірок. Тому що біля нашої галактики є ще дуже багато. Чим далі від нашої галактики інша галактика, тим менше сяйво. А що ми можемо побачити, от, наприклад, стоячи на землі, так побачити на нічному небі? Ми знаходимося у созір'ї Чумацьких шлях. Так, все правильно. Біля нас знаходиться Андромеди. Це теж не созір'я, а все, галактика така собі. Угу. Яка в 5 разів більше за нашу. І ми також ці деякі зірки можемо бачити з цієї галактики, навіть стоячи у себе на Землі. А ще, окрім зірок, що ще ми можемо спостерігати на небі? Напевно, місяць чи якісь планети ми можемо бачити? Наприклад, ми бачимо місяць, тому що від нашого сонця відражається від землі до місяця, і від місяця до нас. І за цього ми його і бачимо. А ще, наприклад, ми чому от всі, наприклад, Чумацький шлях не розлітається ніяк? Тому що у центрі нашої галактики є велика чорна діра, яка здержує усе, що навколо її. Так, це ти абсолютно правильно говориш. А як ти гадаєш, і зірки ж, напевно, теж не падають, тому що вони там якось містяться на тому небі і не падають, так? Так. Наприклад, 98% маси сонячної системи – це Сонце. Тому що Сонце – це великий атомний реактор, який виробляє за секунду енергії стільки, скільки ми за один рік. Дійсно, це дуже такі пізнавальні факти, малята. Ну, а взагалі про Андромеду, як ми вже згадали. Андромеду, так? Чи відомо тобі таке явище, як Андромедиди? Ні. Воно відбувається саме в цьому, як ти говориш, галактиці, Андромеді. Хочеш дізнатися про нього так, більше? Дуже. Тож і тобі, і вам, малята, я пропоную подивитись про таке явище, як Андромеди. Повірте, це дуже вражаюче явище. Андромеда – це сузір'я зоряного неба, назване на честь героїні грецького міфу Андромеди. Насправді це ціла спіральна галактика, яку помітно навіть неозброєним оком на чистому нічному небі. Таке сузір'я найкраще видно влітку та восени, особливо в кінці листопада. Андромедидами ж називають метеорний потік, що відбувається у цьому ж сузір'ї. У далекому 1846 році комета під назвою Біела розпалася у космічному просторі, після чого на небі спостерігалися потужні зоряні дощі. До сьогодні ми не можемо бачити це видовищне явище, проте сузір'я можемо знайти на небесній карті та краще роздивитись за допомогою телескопа. Продовжимо також зоряну тему, поговорили про Андромеди, а тепер поговоримо про таке явище, ну і взагалі не явище, а таке видовище, як Чумацький шлях. Напевно, кожен з вас помічав його на небі, цей шлях. Що це за Чумацький шлях і що ти про нього знаєш? У Чумацькому шляху ми знаходимось, наша система. Чумацький шлях схожий на сюрикен, тому що він закручений. І у центрі цього Чумацького шляху знаходиться чорна дира, яка все стримує. А чи відома тобі легенда, чому саме цей Чумацький шлях назвали Чумацьким шляхом? Тому що чумаки їхали по сіль і бачили кожну ніч цю велику галактику. І за цього, що чумаки бачили це, вони прозвали Чумацький шлях.
А як ти гадаєш, ми знаємо, що на небі зірки, так, вони в одному і тому ж місці знаходяться, як наскільки сузір'я ті самі. А чи можна якось орієнтуватися по небу? Можна її використовувати як карту? Я би хотів сказати, що вони не стоять на місці. Кожна секунда ми віддаляємося від кожної зірки. І через якесь час ми не зможемо бачити деяких зірок. Так, або ті ж самі галактики, якщо ти вже згадав про галактики, вони також можуть якось поєднуватись, і таким чином зірки приєднуються або навпаки віддаляються. Тож це дуже таке видовищне явище. Ну, а докладніше про Чумацький шлях зараз і подивимось. Чумацький шлях – це не просто купка зірок на небі, яку ми спостерігаємо щоночі на безхмарному небокраї. Це ціла галактика. Понад 100 років тому астрономи вважали, що Чумацький шлях – це її увесь світ. Однак детальні дослідження встановили, що це лише невеличка частина Всесвіту – наша галактика. Хоча невеличка вона лише за космічними масштабами, адже тільки в нашій галактиці близько 100 мільярдів зірок і планет. А знаєте, звідки пішла наша природна назва галактики? За легендою, колись чумаки їздили по сіль в Крим, і оскільки не було ні карт, ні навігаторів, орієнтувались вони по нічному небу. І Чумацький шлях допомагав їм дістатись до місця призначення. Так і з'явилась найпопулярніша в Україні назва нашої галактики – Чумацький шлях. Також зустрічається ще одна назва цій зоряній системі – Молочний шлях. Адже в стародавньому Римі та Греції Чумацький шлях називали Молочною рікою. А за китайською міфологією Чумацький шлях з'явився, коли боги підняли річку на небеса. Коли ми на нічному небі бачимо Чумацький шлях, то насправді нашому зору доступно лише близько 0,01% від мільярдів зірок в нашій галактиці. Чумацький шлях постійно зростає внаслідок злиття з іншими меншими галактиками. До нього приєднуються нові зірки, планети та інші космічні об'єкти. Знаєш, Сашо, я тут щойно подумала. Дивись, коли ми дивимося вверх, так, ми бачимо небо, якщо це вночі, ми бачимо зорі. А коли ми дивимося вниз, ми бачимо що? Ми бачимо землю. А чи відомо тобі взагалі, що знаходиться десь там, глибоко-глибоко під землею у нашій планеті? Знаходиться ядро, яке стримує усе і робить гравітацію. Так, і завдяки цьому, напевно, ми не відлетимо кудись у космос, так? А що це за ядро і наскільки воно, чи, напевно, гаряче, чи холодне, тобі відомо? Воно дуже гаряче, як зірки, але воно набагато менше. Так, воно знаходиться в самому центрі Землі, і воно дійсно дуже-дуже гаряче. Недарма наші шахтарі, коли спускаються вниз в шахті, так, вони відчувають таке тепло. Тож і виявляється, це саме ядро нам надає таке тепло. Ну, а і взагалі таке явище, чи що, як воно склалося так історично, чому ж під землею гаряче, тобі відомо? Чим ближче до ядра, тим гарячіше, тому що ядро дуже гаряче. Наприклад, у самій глибокій копальні 45 градусів. Так, дійсно. І завдяки цьому наша земля і вона така тепла. Ну, тож давайте прямо зараз і подивимося сюжет і дізнаємося, чому ж під землею гаряче. Ще середньовічні шахтарі помітили, що чим далі вони заглиблюються в землю у штольні, тим повітря ставало теплішим. Хто знає, що вони думали про це тепло. Але фізик Лорд Кельвін, що відомий винаходом температурної шкали, розробив таку теорію. Земля почала свою історію гарячою і охолола з тих пір, як печена картопля вийнята з печі. Більш того, вчений був впевнений, що ця ідея допоможе йому визначити вік нашої планети. Уявіть, що ми поклали дві свіжоспечені картоплини у морозилку, а потім вийняли. Одна картопля була в морозилці всього хвилину, а інша – півгодини. Та, що була там одну хвилину, буде відчуватися гарячою, в той час як інша картоплина, що була в морозильній камері півгодини, охолола значно сильніше. Таким чином можна приблизно сказати, як давно була спечена картоплина, просто відчуваючи, наскільки тепло під її поверхнею. Саме це і зробив Кельвін, тільки для Землі. Він взяв наукові показники з копалень світу, підставив їх у свої розробки
розрахунки і отримав 20 мільйонів років. Це значення, звісно, дуже-дуже далеке від істини. Бо насправді нашій планеті 4,5 тисячі мільйонів років. Помилку Кельвіна зазвичай пов'язують із тим, що він не знав про радіоактивність, яка створює багато тепла в земному ядрі та допомагає зберегти планету теплою. Кельвін схибив, коли розглядав Землю як печену картоплину, через яку тепло поширюється дуже повільно. Земна мантія – товстий шар між корою та ядром, головним чином тверда, але вона найближча до розплавленого земного ядра і настільки гаряча, що схожа на рідкий віск. Наче гаряче повітря над свічкою, тепло від ядра підіймається до поверхні Землі впродовж мільйонів років, а потім поширюється рівномірно по всій планеті. Ця температура і створює відчуття, що наша планета виглядає немов картоплина із вийнятої печі, незважаючи на те, що це не так. Якщо брати до уваги нашу планету, то на ній дійсно скільки можна всього нових відкриттів знайти, або взагалі там скільки таємниць приховує та ж сама Земля. А чи тобі, Саша, відомо якісь ще факти про власне нашу планету Земля? Наприклад, усе, що знаходиться в Землі, воно не безкінечно, коли це закінчиться. І за цього людство може дуже відкатитися на мільйон років назад. І все буде як у кам'яному віці, тому що людина не зможе строїти великих будинків, все цього. Наприклад, є речовина, яка знаходиться в нашій землі у 1%. Що це за речовина така цікава? Я не пам'ятаю назви, вона це дуже трудна назва. І що ця речовина робить? За це ми знаємо, що це речовина, але ми не можемо її добути. Ми не можемо її знайти. Тож, як бачиш, тож нашим вченим, винахідникам і дослідникам є куди рухатись, де копатися і що, власне, винаходити. Тож, можливо, в найближчому майбутньому ми дізнаємось дуже ще таких цікавих фактів про нашу Землю. Ну і ми обов'язково вам про них розкажемо. Ну а на сьогодні дивіться мультфільм «Малята». До зустрічі! До побачення!